на замовлення Держтелерадіо СРСР. Кіностудія імені Олександра Довженка. Творче об'єднання «Промінь». Генеральна репетиція. Перша серія. У ролі Миколи Васильовича Гоголя Андрій Зайков. Роль молодого Гоголя виконує Олександр Коптєв. Відкрий. Необачним чином у мене викрадене право власності. Без моєї волі й дозволу опубліковано мій портрет. З багатьох причин, які мені оголошувати не треба, я не бажав цього. Годін негідник. Спитавши мого дозволу, публікує мій портрет. Більше образи мені неможливо було вигадати. Але справа загалом не у дозволі. Просто я маю власні причини, надто законні, про що неодноразово оголошував цим панам. І чого не бажав їм пояснювати, маючи теж законні на те підстави. Там я зображений у своєму барлогу, як я був кілька років тому. Подумайте самі, чи корисно виставляти мене у світ нечупарою. Любові, слави і надії. Недовго тішив нас обман. Забави зникли молодії, як сон, як вранішній туман. Та в нас киплять іще бажання під тиском влади роковим. Душею, серцем молодим, вітчизни чуєм заклинання. Ждемо ми з млостю уповання, хвилини вільності святі, як ждуть коханці молоді хвилину ніжного кохання. І поки юні живемо, і поки в серці сподівання, мій друже, краю віддамо душі прекрасні поривання. Товариш, вір, зійде вона, зоря принадливого щастя. Росія збудеться від сна і на руїнах самовластя напише наші імена. Ах, не посохли
О, що, Мішелю, якщо поцілиш у стелю на самою маківкою, можеш взяти. Хай так і буде. Мою булку. А не вцілиш, віддаси мені свою. З чого складається ця фраза? Аріанно, сестро моя. Де тут підмет? Тихо. Це ви відзначилися, Ріттере? Ріттере! Ні, не я. Їй-богу, не я. Ти, горе-богатир, ще Бога згадує. Це я, Іване Яковичу. Ви? Яновський? Що сталося? Це низько. Скажіть на милість, що це таке? Це? Дамоклів меч. Дамоклів меч. Висить. Це правильно. Але ж над вашою головою. Яновський. Підбурювання річ паскудна. Але ж він на себе взяв. Це не виправдання, а лише пом'якшуюча провину обставина. Мені головне шкода Ландражена. Людина душевна, поводиться шляхетно, а ви, дрібнота, з нього кипкуєте. Так, годі тобі розстригу, Спиридон. До чужого монастиря зі своїм законом не сунься. По-перше, я не розстрига, а студент. Я син полковника. По-друге, звуть мене не Спиридоном, а Федором, як вам і без того усім відомо. По-третє, ярлики, які навішує на вас Яновський, часто взагалі недотепні. Але на свій тобі гріх скаржитись. Посавці й свитка, поплясці ярлик. Поглянь на дзеркало. Хіба не розстрига? Настрої братів. Ми стрижемося під гребенець за прикладом батька нашого. А за переказами – шануй батька і матір свою. Панове, дайте йому спокій. Він же сьогодні іменинник. Як іменинник? Число яке? Яке сьогодні число? 12-те. А це день Янгола Спиридона. Поздравляю. Спиридон, Спиридон. Панове, на прогулянку. Встати! Не лякав мене. Сашко, позич паперу. Та немає у мене паперу. А навіщо? Баранов, це ваш гуцик? Мій. Спиридонушко? З іменинами тебе. Сидіте. Яновський, це вам так не минеться. І тобі теж. Встати. Прошу всіх пройти до шинельної. Вечірня прогулянка. Яновський. Гоголь, Гоголь, Яновський. І раз. Що це означає? Цей спосіб життя нечестивий? Лякає дервішів усіх? Черниць монастиря той норовливий? Розстрига, який скоїв гріх. І за той злочин дістав він титул свій. Читачу, май терпіння, початкові слова у вустах, ти закарбуй. Та це ж акровірш, панове.
Прочитайте початкові літери. Спи-ри-дон. Вітаємо, Спиридонушка. Ваше ясновельможносте, ось вони плоди демократії. Так, плоди справді ще зелені. Особливо вірші. Яновський, це ваша мазанина? Так, моя. З вас? Ви повірте моєму досвіду, ані великого художника, а тим більше великого поета, милістю Божою ніколи не вийде. І аби ви могли над цим на дозвіллі поміркувати, ви проведете цю ніч в одиночному ув'язненні саме тут, у залі. Пробачте йому, Івана Семеновичу. У нас із ним були невеликі рахунки, але я навіть радий, що дав товаришам нагоду з мене покапкувати. Мені від цього гірше не стане. І справді, Іване Семеновичу, я знаю Яновського ще з маличку, серце у нього добре. Але такий уже у нього хист помічати усе кумедне. Йому не сила стриматись. Щоб написати поганих віршів. Днями він мені показував свою баладу. Дві рибки. Годі, червоненька, я тебе просив мовчати. Ні. Я не мовчатиму. Іван Семенович має знати, що у тебе є поетичний дар. Балада його така зворушлива, Івана Семеновичу, що я навіть сльозу пустив. От такої. І про що ж вона потрактовує? Під двома рибками він розуміє себе самого зі своїм покійним маленьким братом Ванею, якого він дуже любив. Тату. Ось що, Микола Васильовичу. У мене завтра родинне свято. Мене 13 років моїй молодшій дочці. Прошу вас бути моїм гостем. До речі, захопіть баладу. Пташка літає. Пташка грає. Пташка співає. Пташка літала, пташка грала, пташки вже немає. Де ж ти, пташко? Де ж ти, співачко? У далекому краю гніздечко в'єш ти, з нами співаєш пісню свою. Пісню свою. Браво, Мішелю! Браво! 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 Вірші читатиме. І дуже довгі. Але дуже розумні. А, Нестор Васильович, скидається на те, теж здравницю проголосити бажає. Але я вас маю зупинити. Друже мій, мсьє Ладражен раніше за вас висловив бажання висловити кілька слів. Ось вона, наша маленька троянда. Хто, як не вона, зібрала усіх нас у це тісне дружнє коло? Настане час, і вона зачарує якогось обранця, і, віддавши йому руку і серце, на повітряній своїй колісниці, запряженої білими лебедями, відлетить від нас зі щасливцем. Поки ж, панове, вона серед нас, будемо шанувати і славити її. Хай живе наша дивна троянда. Браво! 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 Моя сукня! Несторе Васильовичу, ви ще більше розмажете. Дрібниці зараз виправимо. Кукольнику, а ви що нам підготували? Вірші. А чому попередньо на цензуру не подали?
Дайте їх сюди. Що ж, було б загалом благопристойно, якби ви, молодий чоловіче, дотримувались класичних взірців. А вельми, друже мій, майстерно, і суперечити не хочу, однак стиль твій паскудний. Але, Парфінію Івановичу, я прагну наслідувати Пушкіна. Пушкіна? Якого? Дядька чи племінника? Та обидва однакові. Один одного вартий. Пробачте, Парфінію Івановичу, але вірші племінника Олександра Пушкіна не лише мені, а багатьом подобаються. Соромно? Соромно, молодий чоловіче. Вам навіть ім'я, коли хрестили, дали навмисно класичне. Нестор. Нестор. А ви замість наших безсмертних класиків Ломоносова, Сумарокова віддаєте перевагу кому? Хлопчиську. Вискочню. Незрілому вискочню. Але, Парфінію Івановичу, вірші Пушкіна на диво мелодійні. Мелодійні? Не мелодійність, мій миленький, головне, а краса образів, піднесеність стилю. Невже у нього може бути така картина ранку? І ось уже рукою багряною браму... Браму відчинила у світ зоря. Або змалювання ночі. Тарарара, відкрилася безодня, зірок повна. Зіркам немає ліку, дна безодні. Ось його два рядки. А яка сила, яка глибина, яка бездонна безодня. Я не збираюся суперечити Ломоносову. Що ви робите? Нестору Васильовичу, ви ще не читали нам. А ваша ясномальвожність, він усвідомив, що цей плід його музи, втім, як і пушкінської, ще не зовсім визрів і зіпсував би травлення справжнім знавцям. Подальші плоди з нашою допомогою, будемо сподіватися, виявляться більш легкотравними. А де моє морозиво? Ось що значить літати у піднебесі. Сам же недавно з'їв. То я? Дивись, Тісво, він уже забув. Звісно, сам з'їв. До речі, Парфінію Івановичу, у нас ще один віршотворець з'явився. Хто такий, ваша ясновельможності? Гоголь Яновський. Микола Васильовичу, Любчику, прочитайте нам ваших рибок. Не треба, ваша ясновельможності. Ні-ні-ні, але ж балада при вас. Так. Тобто ні. Нікошу, прочитай. Читайте, читайте, молодий чоловіче. Ми ж знаємо, що ваша балада дуже погана. Але що гірше, то краще і нам веселіше. Та й вам здоровіше. Як засміють превселюдно, то ви пізнаєте ціну своєму віршуванню. Панове, будемо танцювати. Браво, танці! Браво! Мадмуазель, чи можна вас ангажувати на танець? Мадмуазель, прошу. Дозвольте вашу руку, дозвольте. Дякую вам. Хоч би якими поганими були мої вірші, але сміятися з них я нікому не дозволю. Чи чули ви за гаєм голос ніжний співця любові і співця печалі? Коли поля уранці тихо спали, сопілки звук сумний, чи чули ви? Слыхали ли вы? Однак далеко піде хлопчина.
Дай вогню. Що ти робиш? Тихо. А ти що робиш? Я спалив свою власну баладу. Це моя власна поема. Я тільки не наважився підписати її власним ім'ям. Слава Богові. Куди б я тепер від ганьби сховався? Схвильований від думи незрозумілої, наш Ганс неуважно дивився на світ великий, неосяжний, на свою незвідану долю. Досі тихий, безтурботний. Він життям радісно грав, душею невинною і ніжною. О, ні, гірких бід не прозрівав. А земного світу уродженець. Земних згубних пристрастей він не носив у грудях своїх. Безтурботне, а легковажне немовля. Навіщо палити поему? Як на мене, стиль добрий. Стиль, кажеш, добрий. А ось північна бджола написала о Гансі Кюхельгартені так багато невідповідностей. Картини часто настільки жахливі. Авторська сміливість у поетичних прикрашаннях, у стилі. Та навіть віршуванні настільки безрозсудні, що світ нічого б не втратив, аби ця перша спроба юного таланту залишилася під спудом. Однак боляче вкусила тебе ця бджола. Так. І тебе, між іншим, теж. Бачиш, сьогодні цілий день бігав по крамницях, скуповуючи поему. На її видання витратив останні 1500. Не уявляю, що нині збрехати матусі. Може, все-таки не варто було палити? Варто було. А все, що не вийшло, має згоріти. Як згоріла твоя сатира на ніжинських греків. Сатира на греків? Яка ще сатира? Я якось не в змозі пригадати.
Ах, да. Так. Вже ще не встиг її написати. Але ще напишеш. Ще спалиш. У захваті, у ніжності почуттів, заздалегідь юнак тремтить. І світлий погляд весіллям блищить. І неудавано, немудро, кайдани скинувши примусу, вкушає серце насолоду. І вас, підступні мрії, боготворити він не стане. Земний шанувальник краси. Та що же знов його туманить? Яка незрозуміла людина? Яка незрозуміла людина? Так наприкінці школяр чекає, коли бажаний строк настане. А роки наприкінці його навчання він повен дум і захоплення, мрії повітряні веде. Він незалежний і він вольний, собою і світом всім задоволений. Але розлучаючись з родиною, своїх товаришів, душею, з ким ділив забави, працю, спокій, і розмірковує він, стогне, і з невимовним смутком сльозу ненавмисно загубить. Починаючи своє пояснення, я зажидаю від вас, панове, уваги особливої. Отже, перед нами... Засурмимо, браття, у золоті труби! Ви хто? Хто, господа? Хто, панове? Ви? Яновський. Тепер йому точно буде не переливки. Без витівок ані хвилини. Микола Васильовичу, хоча б щось ви осягнули з моїх пояснень? Дещо так. Чудово. Витирайте з дошки. Таке може статися, якщо глава держави... Панове, панове! Яновський. Як птах. Птаху, повторіть мій малюнок. Математик. Гоголь птах. Яновський, намалюйте свій ніс, і вам поставлять найвищий бал. А далі що? Ви навіть забули виставити літери для пояснення креслення. А це знаєте від того, що у теорії важіль одне, а на практиці інше? Адже рука людська від плеча до п'ясті є важіль. Ви самі щойно сказали. Так, важіль, звичайно. І нога теж важіль? Саме собою зрозуміло. Та чому ж обидва важелі тільки доти у нашій владі, поки діють дружно? В одному напрямку. Щойно варто пустити наші важелі нарізно. Стоп, машина, кінець. Щось я не добираю. Цікаво, як це нарізно. Можливо, натура сильніша за рішення? Ще раз. Обидва важелі. Ще. Негідники.
Так що тут? То що тут відбувається, Казиміре Варфоломійовичу? Що? Що відбувається? Іване Семеновичу, ваша ясновельможносте, винен. Але Яновський, така людина, будь-кого може вивести з рівноваги. Тім, насмішкуватість – національна особливість малоросів. Певною мірою цим і пояснюється його невитриманість і ці вихватки. Пояснюється, але не виправдовується. Усьому є міра, Яновський. На вас останнім часом надійшло стільки скарг, що настав час вживати заходів. І сьогодні ж з цього приводу буде скликано конференцію. Сідайте, панове. Панове, ходімо звідси, аби не бути свідками цієї ганьби. Данилевський, пан директор навелів іти. Гей, Яновський. Ну? Та хто мав рацію? Добре. Смачного. Та як тобі не соромно, Григоров? Ходімо звідси. Хальт! Увага! Авштейн! Шикуйсь! Ігор Івановичу, прошу починати. Яновський. Будьте ласкаві зняти сюртук. Відпусти. Ваша ясновельможності, прошу вас. До милого батька, прошу. Його ж ніколи не карали. Не карали. Заберіть його. Краще вже мене візьміть. Схвильований від думи незрозумілої, наш Ганс неуважно дивився на світ великий, неосяжний, на свій незвіданий наділ. Досі тихий,
Безтурботний, він життям радісно грав. Душею невинною і ніжною, в ній гірких бід не прозрівав. Земного світу уродженець земних згубних пристрастей він не носив у грудях своїх. Безтурботне, легковажне немовля, невдовзі таємний смуток ним заволодів. Погляд туманний, і часто дивиться він у далечінь, і занепокоєний, і дивний. Чогось так сміливо шукає розум, чомусь так таємно гнівається. Води! Я ще напишу свою поему. Свою поему? Напишу. Ріжте мене. Ріжте мене. Бійте. Бийте. Бідолашна матуся. Бідолашна матуся. Бідолашна. До смерті замордували єдиного сина. Заберіться! Заберіться! Так зле сміявся над собою, що перевіряв своєю мрією світ ненависний, слабоумний. Що задивився блиск порожній своєю душею нерозумною, що не вагаючись, сміливо всім людям він кинувся в обійми. І зачарований, і захмелілий, в їхні злі вірив наміри, як домовини холодні вони. Як тварини, зневажені й низькі. Користь і вшанування самі їм лиш дорогі і близькі. Наче отямився. Ні. Микола Васильовичу. Голубчик. Голубе. Як ви почуваєтесь? Микола Васильовичу, ось. Випийте, будь ласка. Це вас заспокоїть. Ні, доведеться соломіць вливати. Затисни йому ніздрі. Не впусти. Сміливіше, сміливіше. Ось так. Не бійся, сміливіше, ось так. Та як, голубе? Як дикобраз, який проковтнув їжака. Бачу, почуття гумору вас не полишило. Це добрий знак.
Значить, так. Отже, так. Напиваєш молоду людину ромашкою і шавлією. Мікстуру даватимеш щогодини. І дивись. Весь цей час з лазарету надовго нікуди не йди. Помилуйте, ваша ясновельможносте. Коли ж це я виходив? Щойно горлянка пересохне, тут таки й йдеш. Наче я тебе не знаю, хитра твоя пика. Помилуйте, ваша ясновельможносте, лише раз. Ваше благородіє, а чи не бажаєте попоїсти? Нашої найкращої шпитальної романеї. А то не було клопоту, так чорти. І Бога відірве. З коренем. Корінь я тобі на розпліт залишу. Тільки, брате, не впусти чашку. Не дай тобі, Боже. Економ рахунок виставить. Ти що? Та ви, ваше благородіє, усе лише жарти жартуєте. Які жарти? Я з тобою розплатився. Твоєю ж монетою. Та що я? Ви усе начальство за ніс водили. Симулянт ви такий. Актор я, а не симулянт. Їй-богу, думав, що залишуся без носа. Як без шпаги. Бачиш, які жарти. Побіжи ти, Євлампію, до крамниці, до греків. І купи там банку варення. А що виторгуєш? Розіп'єш за моє здоров'я. А ваше благородіє, дай вам, Боже, усього... Ходи вже. Стрижена дівка косицю не встигне заплести. А ви? Нині лягайте. Лягайте у розтяжку. Бо начальство зазирне. Ти за мене, Євлампію, не турбуйся. Сам то дивись, тримай язика за зубами. Я вже у мене дві голови чи зовсім без голови. Голова є, хоч і гусаком кличуть. Душею, яка до щастя не охолола, душею, яка славу полюбила, цю ницість в світі полюбити. Почуваюся іноземцем, який заблукав на чужині у пошуках того, що є лише вдома. У більшості людей я не знаходжу співчуття. Мене не розуміють. Скажи, що таке більшість? Що є наш милий Ніжин, отара баранів? Та пробач, Герасиме Івановичу. У цьому я з тобою не згоден. У чому? У тому, що у нас тут самі барани. Як на мене? Ніжин. Цілий Ноїв ковчег. Особливо вражають наші греки. Так би й розписав їх. От і розпиши. Адже ти писака. Пустимо носа такого письмового гусара. Тишком-нишком, зрозуміло. А коли вони розічхаються, ось тоді ми подивимося з-за рогу. Тож, друже, прощавай. Сподіваюсь, мені пощастить вирвати тебе з цієї ями.
А ось і вдячні читачі. Не дозволено, панове. Не дозволено. Прийми, ваша ясновельможності, наш добровільний подарунок. І захисти. Ви, мабуть, помилилися адресою, панове. Жодних подарунків ніколи і ні від кого я не приймаю. Ваша ясновельможності, читай. Що це? Читай. Мрія про ніжен або дурням закон не писаний. Читай, дорогий. Зроби милість. Читай. Освячення церкви на грецькому кладовищі. Ні, панове, я щось не доберу. Чому ви змушуєте мене читати ці нісенітниці? Адже це явно слабко. А ваша ясновельможності, бажаєш, аби нас, греків, ще більше відлупцювали? Ви мене не так зрозуміли. Це слабко у літературному сенсі, не торкаючись суті. А нас, ваше ясновельможності, ця сама суть навіть дуже торкається. Але з вас тут нікого не названо. Або в дураки, собаканаки, шахрена пуло. Це ми ж самі є. То це не ваші справжні імена. Але портрети наші. І все дурне, що тут написано. І ми навіть цього автора можемо назвати на ім'я. Назвіть. Гоголь. Так, так, Яновський. Гоголь Яновський. Наскільки я розумію, ніякої екстреності у місті у вас не було. Ви просто злякалися. Боялися відповідальності за вашу дурну сатиру на тутешніх греків. Винен, ваша ясновельможності. Але мені потрібно було до міста за дорученням матусі. Я отримав від неї листа. Вона наказала також передати найглибший уклін вашій ясновельможності. Так. І коли ж ви усе-таки отримали листа? Коли? Та не так давно. Ось бачите, не так давно. А ось тільки не згадали про це, так? І яким було доручення? Та закупити дещо для дівочої. Голок там. Шовку, ниток. Скажіть на милість, ніколи не думав, що у вас такі знання у швацькій справі. А де ж подарунки? Втім, те річ, що ніякого доручення у вас не було. Матуся завжди скаржиться, що ці офені, які наторгують у нас в роздріб... Не кривіть душею. Тихо! Будьте ласкаві. Тихо! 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 І про уклін ви згадали так? До слова. Ні, направду, ваше ясновельможності. Їй-богу. Матінка у кожному листі навмисно вам кланяється. Вона вас так поважає. Я теж її шаную. У нас повага обопільна. Тільки у вас є одна погана риса – лукавити. Це притаманно усім малоросам. Та куди ж мені, ваша ясновельможності, діватися від моїх національних особливостей? Ось бачите, ви вже почали говорити про особливості. А краще повинилися шляхетним чином. Моя провина. Моя провина. Ви, Іване Семеновичу, не уявляєте, як важко вимовити ці два коротесеньких слівця. Я з вами цілком згоден.
Іноді дитину змусити зізнатися, перепросити, хоч би й нічого не виходить. Але вам уже 15. Але погодьтеся, Іване Семеновичу, що наші ніжинські греки такий народ, що на нього неможливо не написати сатири. А ось щодо вашої нібито сатири, то вона, повірте моєму слову, ані за своїм задумом, ані за виконанням, ні на що не годиться. У ваші роки написання дрібничок лише уводить від науки. Привчає не цінувати кожну хвилину нашого короткого людського життя. Лінощі – це 100 кроків до дурості. Старанність – це крок до генія. Микола Васильовичу, обіцяйте більше ніколи не писати нічого подібного. Обіцяйте. Тихо! Тихо! Обіцяюсь. Перша п'єса у нас буде презентована «Едіп в Афінах». Трагедія Озерова. Якби можна було надіслати кілька костюмів, скільки можна? Хоча б один. Але краще, якби побільше. Як я зіграю свою роль? Потім я вам повідомлю. Доповідаю вам, що я навчаюся добре, принаймні, скільки дозволяють сили. Я думаю, дорогий татусю, якби ви мене побачили, то точно би сказали, що я змінився. Як морально, так і в успіхах. Ти чого це, Нікоша, міміку вивчаєш? Вивчаю. Оскільки доведеться грати цього столітнього дідугана, треба й виглядати старим. Тільки ось зуб заважає. Ніяк не можу добитися, аби ніс зійшовся з підборіддям. Поглянь, ну. І як? Чудово. Але ти забуваєш, що у верховного жарця має бути суворий вигляд. Постава? А у тебе? Карикатура. Жрець-плюгавець, з якого не гріх і покипкувати. Ось і чудово. Принаймні, побачиш, що у цій ходульній п'єсі більше комізму, аніж трагізму. Нічого не побачать, окрім того, що ти комік, а не трагік. А це і без того усім відомо. А за натурою? Я не комік. Я меланхолік. Меланхолік, який має за насолоду ставити інших у смішне, незручне становище. Та втім, усі ми створені із суперечностей. А я прийшов тобі сказати про інше. Нам заборонили грати п'єсу на трійцю. Сили реакції взяли гору. Заборонили? Заборонили? Заборонили. Та навіщо ламати театр, споруджений власноруч? Пусте. Я ще побудую театр. О, мій любий Августине, Августине, о, мій любий Августине, все минуло, все. Ми з вами чудово проведемо місяць на селі. Я навчу вас мови великого Шиллера. Пане Гоголь, з вами бажає поговорити пан Щербак. Микола Васильович, прийміть мій глибокий уклін. Хто? Як? Не пізнаєте? Нас не впізнають. Не впізнають. Микола Васильовичу. Іван Іванович Щербак. Так, так. Ви грали у п'єсі мого батька «Собака і вівця». Грав, грав. Іван Іванович Щербак. Старий приятель вашого татуся. Пробачте, одразу не впізнав вас. Ви так... Схуднув? Не знаю, як вам це сказати. Схуднули. Схуднули.
Так, живемо ми, порятинські поміщики, тільки не на чужих хлібах. Рот болить, а черево жерти велить. Так, чи не від того бричка розвалилася? Я до вас з проханнячком. З приводу брички? Так. Коваль, бачте, обіцяє полагодити її тільки наступного тижня. А у нас час дивний. Додому до зарізу потрібно. Так ось, дорогенький, чи не знайдеться у вас у ковчегу батьківському для мене місцинки? Хоча б до пирятина. Та чи багато мені грішному з моєю комплекцією потрібно? У нас, розумієте, четвертий супутник щойно виявився. Так. Наглядач Зельднер. Зельднер? Німець. Герр. То поясніть йому сенс моїх претензій. Апетитні пиріжки. Пиріжки сюди. Сюди, а гусака випустимо на волю. Ось так. Пішов, пішов. Пішов. Нумо. Поїхали. За світ встали козаченьки в похід полуночі. Боже мій, Боже мій. Виплакала Марусенька свої ясні очі. Виплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, Марусенько. Пане Щербак, їдуть. Ходить гарбуз по городу. Питається свого роду. Очі живі чи здорові, всі родичі гарбузові. Що ж так рано, панове? А де гер Зельднер? Га-га-га. Розбишаки. Га-га-га. Та за свого маленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, а сонця немає. Мати сина в доріженьку слізно проводжає. Мати сина в доріженьку слізно проводжає. То як, ви не надто забилися? Нумо. У нас, схоже, з вами вийшло маленьке непорозуміння. То не ви пригостили мене гусаром? Не ви? Та це не я. Це он хто. Тоді не ображайтесь. Помилився адресою, не варто було підсовуватися. А вас, Микола Васильовичу, сумирно... Та нема за що. Дякую. Я зробив це, запевняю вас, з наукової допитливості. Я боявся, вас грець ухопив. Сценарій Володимира Сухореброго, а режисер Віктор Жилко, оператор Валерій Рожко, композитор Георгій Дмитрієв.
У ролях Богдан Ступка, Тарас Мороз, Кетлін Петракі, Тарас Мельник, Анатолій Суханов, Геннадій Свитич, Арсеній Назаренко, Андрій Логовський, Микола Гринько, Андрій Болтнєв, Юрій Стренга, Ілля Іванов, Петро Банюк, Север Гансовський, Сергій Іушин, Олексій Миронов, Борислав Брондуков, Хелга Дансберг, Олександр Жолко, Мирон Завійський, Олександр Кавалєров, Олена Чухальонок. Озвучено на замовлення Воля Сіне Плюс. Кінець першої.